є український звичай такий гарний, коли приходять свататися і не подобається залицяльник, то тоді дівчина дає гарбуза. Ця влада, яка зараз є в Україні, вона не відповідає вимогам Майдана. Я думаю, що це спільне таке бачення, що така влада нам не підходить. І от гарбуз як символ того, від України. Що... Да, дівчин. Від дівчини, від України, від населення. Ти що ви тут ну, передасте, ну що? Ми ж нічого не хочемо. Ми хочемо зранку я вдома не забираю. З кормлюсенням буде більше того. То ви його і так скормите. Просто це символ суддівської системи. Просто сьогодні річниця Дня Гідності, якщо ви щось пам'ятаєте. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви гарбуза у владі. Завтра прийду. Та сьогодні ми що там на сьогодні. Сьогодні вихідний. Та ви передасте. Нагадування для існуючої влади про те, що вони прийшли сюди на крові наших хлопців, на крові Небесної Сотні. Таке враження, що вони забули насправді. Одному очільнику і другому і передасте Гунчику завтра. Перед смінки. Знаєте, за чого гарбузи давали? Це українська традиція. Не України? Україна. І що давали? Коли дівчина гарбуза дає? Коли відмовляє. Вот. Вот так. Так і передайте. Він не гнилий, на жаль. От хотілося їм, хотілося от цьому суду, цьому суду хотілося гнилого. Гнилому, да. Але ми їм з довгим за те. Вони самі перці спечатимо. Коротше. Гниє. Там і обламовка чана. Хочу сам я в міській раді і команді нашого мера вручити і таке сказати. Ну, ви теж розумієте, люба наша мерія, що це вам значить, що така нам. Такий жених нам не дуже підходить. От. А на митницю можна гарбуза привезти? На митницю? Так. Завтра привезти. На коло? Хіба тільки на коло того гарбуза? Там є опорові. Так, є.